В одному з гаражних боксів ось цієї станції техобслуговування планували облаштувати оглядову яму. Робітники пробили бетон і дісталися ґрунту. Коли яма набула потрібних розмірів, присутні вжахнулися. На глибині 2 метрів з землі почали проглядати людські кістки. Якщо б був волос, мабуть, дибом став би. До місця страшної знахідки викликали копів. Кому належать ці рештки і як давно тут поховані? Здогадки працівників станції та висновки фахівців співпали. Приїжджав сюди не експерт від поліції, перевірили, знайшли пуговки зі зірочками. Тобто вони сказали, що це не кримінал, а тема, скоріше всього, Второї світової війни. Сразу так і думали, що бійці, тому що зарити так не могли. Здання 60-х років, тут ніхто нічого не рив. Ексгумацію доручили професійним пошуковцям. За кілька днів копіткої праці з землі підняли рештки 3 бійців радянської армії. Супутніх знахідок надзвичайно мало, тож датувати час загибелі та імена вояків навряд чи вдасться. Найдена тільки пуля від винтовки Мосіна на дні траншеї, не можна її прив'язувати, тому що це було ранення якесь, чи щось в останках, нічого не знайдено. Знайдені тільки пуговиці від шинелі і пуговиці від гімнастерки. Військові історики твердять, на ділянці землі, де сьогодні побудована СТО, розташовувалася одна з ліній оборони фашистів. Восени 43-го тут точилися запеклі бої. Бійці, звісно, погибли в попитці прориву цієї лінії, оскільки їх розположення, так сказати, в земляному слої говорить про те, що вони були вже сложені там після бою. Найближчим часом загиблих визволителів Криворізької землі поховають на одному з меморіальних комплексів міста. Тим часом пошуковці не виключають. Під шаром асфальту і фундаментами автобоксів можуть бути рештки і інших героїв. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.